Тиждень книжки. Оксана Сенатович. Тиждень книжки зазвучало серед міста як сигнал. За годину місто стало як один читальний зал. Всі читають урочисто, і безвусі, і вусачі. Скільки мешканців у місті, стільки в місті читачів. У тролейбусах читають, щось мугикають під ніс, сторінки перегортають під ритмічний стук коліс. Лиш з малими читачами в хаті клопіт вечорами. Від книжок хоч треба спати, їх ніяк не відірвати. За той тиждень розмаїті полюбились так книжки, що кладуть донині діти на ніч їх під подушки.